Ну, ну то що, будемо пробувати. Тулить надо. Надо в ці. М купить. Потому що так невозможно грати. Все, завтра знову розбань. Все буде окей. Будемо далі пороть. Надо зробити. Так надо зробити. От так. Буду справа, мабуть. Надо ж наказувати по те, що кустових. Кажем, як надо грати. Без засвета. Це вообще хорошо. Йога на центрі. Бідного. Бротик. І фугасик. Ильок, ти, по-моєму, перепутав. Легенька прогулянка. Просто проїхав.
Будем базу забирать. Тут уже нема смысла донировать. Ага, понял. Ошибка новичка. Будем доигрывать. Дать пикселечек. И первый бой. Лайтовый. Из суммы пойдет. Уж карта хорошая. Оценим сетапчик. Можно ледник пограть. Это без событий. І похуй, що нема прикриття. Все одно поїде. Ледник кинув. Цей мост. З-під шею можна було дозвестись. Брейкер встречає. Чи горіла? Брейкер, возможно. Ключі лежать. Шляпа брейкерська стоїть. Не там лівіше.
Давай быстрее. Ой-ой-ой, куда ж ты? А, ну це сильний. Там процентів 45 сили. Все, похуй, ми їдемо. Ладно, там брейкер стоїть. Да, блядь, клиника, нахуй. Там. Зборочка в мене не та. Ой-ой. Вистріл бомжа, як це нажав. Все, братик, одна ошибка. Ага, поїде. Бля. Войну, войну. Войну. Зараз, блядь. Слева пушим. Слева пушим.
я сам. Ну, нам похуй. Ми на яйцях вивезем. Типічні натовці. В кустиках. Вот, может быть, тут. Це сюди їхати. Там херня позиція. А, тут взвод буде. Возможно, і цей. Випала і парує. А ось КР-ка. Спасибо. Ставив кришечку. Ірина Члеронта. Ай, Пусицька. Теряй хепатики, пожалуйста. Додому. Приїхали паташок зносить. Я може тут. А тут. Підер на бабахи. І куди ти дав? Галда. Я понял. Держи в курсі. Ой, є. Повишених. Якби не бабаха, блядь, пробиття не дало.
Ладно, похуй. Вам похуй. Угу. Кульний сетапчик. Авто перекатний покажу. Я тут засвітився. Я дав по-любому. Все, типа, пора їхати. Я буду світити. Команда, все. Поїхала, блядь. Не рискнув піджати. Якби я піджав, було больно все. Похуй. Треба понять, що я хочу. Я хочу справа. Справа під горку. Сюди. Піду жорстче. Стріла до хуя. Кажуть, стріла до хуя, а толку ніхуя.
Леопард уже есть. Бычить. А чого вони не вмирають? Гоните. Ну вони просто випадають. Якби я там стояв, я так типу виїхали. Я б за секунду улетів. А ці дали попойки, откатили. Як вражеська ЛТшка, вона в полі живе. А тобі в пікселя закидають. Ну-ка, блядь. Сти пробиті. Що з танками случилось? Я високо дивлюсь. Я пробив. Херово. Ёлка тут стоїть. Тебе важка в'їбала цьому. Бойксемка. Стоїть ёлка. Весь гопшок вицілює. Ти не розумієш, що тут ёлка стоїть? Це проїхав. Тому що пиздец. О, блин. Понял. Трошки крутять. Пацан не лівнув завтра з ігри.
ДБВшка. Спасибо, що підпираєш, блядь, ти лучший нахуй. Так, круто тобі, блядь. НАТО уйобище, блядь. А вони засібались. Ми їх уже там давним-давно. Десь, мабуть, далі. І танчик. Привикнувся. Оце сильні випадають. Це прямо, ну, піздець. Як яйцо з трусів випав, дав барабан, блядь, і вижив, нахуй. Нормально. Типічний НАТО. Тут чудить. Це одна тема. Не провірена. Мені стріляв. Член курси. На мікро пофіксить. Блять. Типічне НАТО в команді. Блять, хуже врага, нахуй.
Все одно. Мабуть, да. Ай-яй. І я поїду, блядь. Поддержу тебе. Танкануть за всіх. Ой-ой. Хочу уїхати просто. Піду в тяжі вкачу. Балашка стоїть. Боже, блядь. Спаси мне нахуй. О, то дав. Ой-ой. Опять в поле. Стабілізації не хватило. Так, не агрить 3 танка. Одна Наташа стоїть. Тут вийде просто. Выражаю благодарность. Не пробив. Молодець, блядь. Здесь воно не пробив. Вони стоять там. Дуель. Дуель. Зербашка. Не бачить його катки, блядь. Це, блядь, клоуни. Це слів. Долбоёбы, блядь, осталось.
Бать, яким воск. Це за фішка, це тебе на автоприцел взяв? Як, що понять, блядь? А, наверное. Снова обновка, бля. Ты прицел? Опа, опа. Блять, клоун, нахуй. Ось там хтось пише. Прощення просить. Сльозно на колінах. Що утворить? Резве говно. Есть одна тема. Ебейшая. На помощь! Помощь уже в пути! Спасибо! Раз по центру это всегда самое лучшее. Вон то зверху стоїть. Як за камнями. Нема отстрела. На нище, блядь. О, там подпальчик. Хорошо. Что? Потом получишь в лицо. Эй. Там мразь неудобно. Це дивлюсь на свій геймплей, я хуйовий. Якби це таке хуйло грало проти мене. Лох пізда, блядь. Ша еблан, блядь. Мое уважение! Танке фразада. Усицька. Усицька не пускається. В кущиках.
Це сильно. Выражаю благодарность. На навіс, блядь, виліз. А нахуй. І хороший бой. Непоганий. Я неудобна мразь, якщо я проти. Вставляю ворогам удовольствие. Возьміть базу, пожалуйста. Хто там, кстати, тип писав. Так, легчайше. Пум-пум, пум-пум. 9 суми. Це сильна карта. Ебать горку стріляться. І попробуй щось сделать. Мать, попробуй щось сделай. Якусь хуйню. Ні, що це, блядь? -1. А ну пригайте, типи. -2. Це хуйня, що не мра, це, конечно, печаль. Нема стріла.
А ты мать тебе толкаешь, блядь. Еблан. И просто гриль не попадал. Долбойоб топиться. Цей долбойоб піхає, блядь. Це, конечно, ну, два клоуна. Два бомжа, блядь. Курю. Опа.
Що вони не можуть дограти? Атланбеки. Що там за два чудика? Там пизда, він одне пробиття, да. Ще в центр чудить. Всі в ахуї були. Шляпатини в той двір заїхали. Спасибо, блядь, за стан. Сука, підерський танк, блядь. 1000 він дає, блядь. А вдруг? Да сейчас пиздель не получить. А там хтось стоїть. Ей-ей. Разота, блядь.
Як ПТЗ з фронта тушить. Що? Лучок це хорошо. Йомрик просто кинув. Лучший, блядь. Супер, блядь. Е. А накрутив такого, що це жесть. Де порчик живий. Якби не зажим Одереса на 1000, я б зразу в стерву поїхав би. Тільки його відпустив, нельзя було. На помощь! Приймали, блін. Поїхали за мною. Щас стануть, блядь. Я здохну, піздець. Рискую, можу засвітитися. Получить таких піздюлей. Да. Как же мавпа на месте. Я тебя прикрою! Це так. Типа, розслабиться.
Победа, но у мене без урона. Вони не їдуть, вони бояться. Натовці ці, блі. Вчорашні. Пулькаємо. Популькаємо, популькаємо. Бля, ну ця позиція не для алта. Покажи перекат, бля. Prosím o podporu. Звісно, що вони не поїхали. Це клоуна. Ну тут альфа, конечно, повышена пиздец. 800 среднюю, блядь. Что too much трохи.
Адекватно, бля. Це неадекватний танк. Якби ще на бонах собрав, то це пізда. Крайне, мабуть, хорошу. Тихаре. О. Ну, на гору їхати. Через похуй нахуй. Мне нужна помощь. Помощь уже в пути. Екзекютор там. Вообще тема. А, блядь. Хоть дай сховайся. Блядь. Чудо нота возьми. Вот просто, блядь. Мое уважение. Камень, блядь. Зачарованный. Короче, похуй, блядь.
Я не бой, блядь. Блядь. Все, ладно, хватить.